Нескорені міста України. Це затишний Херсон. Перлина заповідних територій України. Місто відіграло значну роль у творенні державності. Стало південним центром українського відродження. Під час Великого терору НКВД-сти розстріляли за націоналізм майже 2000 містян. А херсонський провід ОУН на чолі з Богданом Бандерою активно боровся з німецькими загарбниками. Увесь світ захоплюється незламністю херсонців, їхньою вірою у синьо-жовтий стяг. Увесь світ аплодує українським захисникам та захисницям, які довели, що Херсон не скорений. Херсон – це Україна. Марина Кошкіна, відома українська актриса. Можливо, саме вона пригощала вас бутербродами на Львівському залізничному вокзалі і робила гарячий чай. Не дивлячись на те, що всередині дійсно хочеться плакати, ми йшли іншим шляхом – підбадьорити. Ми дуже багато жартували, використовували свою цю акторську харизму. Був один грузин, підходить до нас, каже, куди йти, я буду вас захищати. Приїхав в Україну боронити нашу землю. Так, на вокзалі було багато іноземців. Які вони? Були в формі. От які вони? Ці люди, котрі от готові були просто кинутися в бій. Тут люди. У суботу о 19:00 на НТН. Привіт, рідна. Я хочу дещо тобі сказати. Ти втомилася, як та мати після важкого дня. І ти вже не знаєш, чи буде завтра краще. Адже сьогодні так важко. Та все зміниться. Має змінитися. Ми, твої діти-українці, допоможемо тобі. Ти станеш щасливою. І ми разом з тобою. Бо в тебе є все. Землі, ліси, заводи. І найцінніше – це ми, твої діти, які люблять тебе втомленою, змучену, але мріють бачити успішною і щасливою. Бо насправді ми сильні, і ми все зможемо. Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди. Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим, Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро – сечовипускання під контролем. Ти помічала, що коли болить горло, усе не те. Не те! Тесеп містить бензодамін, який має протизапальну дію і запобігає ускладненням. Тесеп, коли сильно болить горло. Застуда або грип? Нурофен Колден Флю знижує температуру, усуває біль, закладеність носа, щоб ви знову раділи життю. Нурофен. Беремо біль та жар на себе. Я закладений. Мені терміново потрібна допомога. Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання. Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить докучає, Ринотайс допомагає. Замовляйте на сайті аптека911.ua Ринотайс зі знижкою 20%. Звабити легко, якщо знаєш загальні принципи. Це просто. Принцип перший. Жінки люблять уважних. Ви повинні знати, що я розумію, що ви зараз відчуваєте. Другий. Жінки люблять впевнених. Я хочу почути вибачення. Не хочете. Третій принцип. Жінки люблять наполегливих. А це справді працює? Менталіст. Детектив, якого люблять жінки. Хтось розбудив у ній романтичні почуття. Хто? Звідки мені знати? Та в якого вчаться чоловіки? Це ваші методи? Якщо хочеш дізнатися секрет фокуса, це коштуватиме тобі долар. Сьогодні о 19:20. Обережніше, месьє, вас лише троє. А я думаю, нас четверо. Месьє Портос, месьє Д'Артаньян, месьє Атос, месьє Араміс. Один за всіх і всі за одного. Четверо мушкетерів Шарло. Життя короля і королеви в небезпеці. Мене переслідують гвардійці кардинала. Ще такого не бувало, щоб жінка просила про допомогу марно. За короля, за королеву, за вас, мадам. У суботу о 21:10.
Ми об'єднались заради правди. 23.00. 4 ранку. 7.00 на годиннику. Щодня, щохвилини. Зі Львова. Харкова. Вінниці. З Дніпра. Марафон «Єдині новини» триває. Під звуки повітряної тривоги. Нам довіряють понад 70% українців. Ми даємо лише перевірену інформацію. Перевірені новини. Перемагаємо. Вірте у власні сили. Єдині новини. Разом ми сила. Ми ще на один день ближче до перемоги. Єдині новини у центрі подій. Таня, якщо ти, може, чуєш нас, одізвись, будь ласка. Тікаючи з Курилівки, що під Куп'янськом, росіяни в село Міць вивезли з собою чимало мирних мешканців. Можливо, жертвою таких підступних дій стало і подружжя Куденків. Будь ласка, якщо ви знаєте, де зараз Тетяна Борисівна і Олег Миколаївич Куденки, напишіть нам на «Шукай.Укрнет». Будемо вдячні за будь-яку інформацію. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН. Диктатори створюють рабів. Наша країна найкраща в світі. Буду вірно підтримувати керівництво верховного лідера товариша Кім Чен Іра. Або раби створюють диктатора. Самі опинились під тортурами, а багатьох взагалі стратили у перші години. Так зробили з тими, хто вирішив протестувати. Останній день диктатора. Вбити нас разом. Я випустив 29 куль трьома чергами. Він отримав те, на що заслуговував. У неділю о 19:20. У Путіна також культ особистості почав складатися поступово. Він повторює шлях багатьох диктаторів, у тому числі таких, як Чаушеско. Дивіться на НТН. На випадок тривалої відсутності світла і тепла створено пункти незламності. Це місця безпеки для всіх українців. Тут завжди є світло, тепло, вода, аптечка, інтернет, мобільний зв'язок і все для мам із дітьми. Місця безпеки розташовані на вокзалах, в обласних та районних адміністраціях, міських та сільських радах, школах, дитячих садках, старостатах, пунктах ДСНС. Заходьте на сайт незламність.gov.ua та знаходьте найближчий до вас пункт незламності. У разі відсутності світла і тепла держава подбає. Переможемо темряву разом. Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі. Тепер я почуваюсь впевнено. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Я закладений. Мені терміново потрібна допомога. Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання. Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить, докучає. Ринотайс від Доктор Тайс допомагає. Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс. Він має надзвичайні здібності. Потрібно використати твої здібності на нашу користь. Треба лише прочитати жіночі думки. Ось дівчина моєї мрії. Та звичайні проблеми. Можеш читати її думки і все одно пішов ні з чим? Той, що читає думки. Сьогодні о 20:50. Марина Кошкіна, відома українська актриса. Можливо, саме вона пригощала вас бутербродами на Львівському залізничному вокзалі і робила гарячий чай. Не дивлячись на те, що всередині дійсно хочеться плакати, ми йшли іншим шляхом – підбадьорити. Ми дуже багато жартували, використовували свою цю акторську харизму. Був один грузин, підходить до нас, каже, куди йти, я буду вас захищати. Приїхав в Україну боронити нашу землю. Так, на вокзалі було багато іноземців. Які вони? Були в формі. От які вони? Ці люди, котрі от готові були просто кинутися в бій. Тут люди. У суботу о 19:00 на НТН. Природа, гармонія та баланс. Все необхідне для народження спокою. Фітосет – це ваш спокій. Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс. Надійне снодійне.
2010 року Україну спіткало нове лихо. В результаті потужного землетрусу загинули понад 200 тисяч осіб.